Ситуацію навколо одеського нафтопереробного заводу визнали надзвичайною. На думку експертів, стан підприємства несе техногенну екологічну загрозу для області. До цього призвели хаотична зупинка перероблення сировини та багаторічний простій виробництва без належного утримання. Наразі на території заводу сконцентровано багато та пожежу небезпечних залишків нафтопродуктів. Крім того, на НПЗ зберігається до 80 тонн водню, який є вибухонебезпечним. Якщо вибух станеться, буде пошкоджена територія в радіусі понад 500 метрів. Втім, що робити далі, чиновники поки не вирішили.